Вітаю! В ефірі «Подільська панорама». У студії працюють Анна Герман та Оксана Фіновська. Стисло про головні теми випуску – дивіться далі. Кадрова епопея триває, або знову про конфлікти в освітянській галузі Хмельницького. Престиж військових. Цьогоріч зросла кількість курсантів головного прикордонного вишу України. Перерва на каву про любов краян до енергетичних напоїв. Двох курсантів Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного судитимуть за замовне вбивство на Хмельниччині. Хлопці, попередньо змовившись із 30-річною жителькою Славути, позбавили життя її чоловіка. Причиною став конфлікт між подружжям. Чоловік хотів після розлучення забрати 10-річну доньку під свою опіку. Щоб не допустити цього, жінка замовила вбивство. Ці дві особи, які вчинили, наші молоді хлопці, 96-93 року народження, вони перед цим були прийняті на військову службу за контрактом, проходили в одній з військових частин Славутського гарнізону службу, а в минулому році поступили на перший курс в військову академію. Вони самі місцеві жителі міста Славути, між собою були знайомі ще до того, в гостях були один в одного. Коли вони між собою говорили, вона пожалувалась на погане життя і на все інше. Ну і там вже відбулася ця, можна сказати, договоренність. Напередодні вбивства злочинці купили у Львові два молотки. Приїхали у Славуту і 8 січня зайшли у гості до жертви. Один з курсантів наніс чоловікові 5 ударів молотком по голові, другий за потреби мав допомогти. 30-річна спільниця ж у цей час знаходилася неподалік дому. За вирішення своєї проблеми жінка мала відстебнути виконавцям кругленьку суму. Була в них певна домовленість щодо грошей. На даний час я поки не можу сказати цю суму, але ми їм вміняємо в їхню вину, ми їм вміняємо суму коштів, за яку вони погодились це вчинити. На даний час вони заперечують цей факт, оскільки вважають, що тільки ніякої користі, а тільки помогти для неї позбавитись цього. Позбавитися її чоловіка, але в нас є певні дані, які вказують на те, що була ще запропонована певна сума. Знаряддя вбивства знайдені і долучені до матеріалів справи. Наразі усі учасники злочину знаходяться під вартою. Їм інкримінують замовне вбивство з корисливих мотивів, вчинене групою осіб. Курсант, який вбивав, свою вину визнає частково. Інший вважає, що участі у вбивстві не брав, оскільки стояв осторонь. Військова прокуратура вже скерувала обвинувальний акт до Славутського міськрайонного суду області. Якщо вину доведуть, учасникам вбивства загрожує від 10 до 15 років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького – поповнення. Головний прикордонний виш України цьогоріч прийняв 290 курсантів-першокурсників. Сьогодні вони вперше одягнули курсантську форму та уже за місяць складуть присягу. Цьогоріч у Національну академію Державної прикордонної служби вступили 290 курсантів. Серед них 32 дівчини. У виші запевняють, у 2016 році кількість охочих навчатися у військовому закладі зросла. Вони обирали майбутню професію або за власним бажанням, або за порадою батьків. Тут навчався мій батько. Він сказав, що це дуже добре вплинуло на його подальше життя. І він дуже задоволений тим, що я сюди вступив. Зараз у нас йде війна на сході України, тому треба задуматися над захистом і кордону, і взагалі піднімати престиж армії. Курсанти вважають професію прикордонника престижною і шляхетною. Захист батьківщини, на якій ми родилися, яку ми оберігаємо. По-друге, напевно, це все ж таки той ж самий престиж, це
ну, от для мене офіцери завжди були прикладом поведінки. Мені з самого дитинства подобалася професія військового. А от з приводу прикордонної служби я вже вирішив останні роки. Не знаю, я, мабуть, більше вплинули на мої рішення батьки. У перший свій день вони отримали форму, яку відтепер носитимуть 4 роки. Безпечні входить берет, костюм бойовий не камуфльований, футболка з коротким рукавом, ремінь поясний, черевики з високими берцями, шкарпетки літні, також ремінь поясний. Вони це все майно отримують тут, приміряють, припасовують, забирають з собою, і після чого йдуть в баню, де проводиться їхнє миття, і вони вже вдіваються в нову форму одягу, які будуть проходити військову службу. Та комплекти спеціального захисту. Чулки. Захисні, перчатки захисні, протигаз, плащ захисний. В подальшому вони будуть використовувати при проведенні занять з екологічної безпеки державного кордону. Уже завтра для них розпочинається курс початкової військово-професійної підготовки. А з вересня курсанти будуть опановувати військовий фах у прикордонній академії. 4 серпня в Україні вперше відзначатимуть День поліції. Президент Петро Порошенко підписав 3 укази, пов'язані з розвитком Національної поліції України. Одним з них він встановив нове свято – День Національної поліції. Починаючи з 2016 року, воно відзначатиметься саме у цей день, коли був підписаний відповідний закон. При цьому День міліції відзначатися більше не буде. Ми продовжуємо подільську панораму і далі у випуску про таке. Прихована небезпека або чому не варто спалювати стерню та суху траву. Кадрова епопея триває або знову про конфлікти в освітянській галузі Хмельницького. Перерва на каву про любов краян до енергетичних напоїв. В освіті обласного центру тривають кадрові перипетії. Хвиля обурення нещодавно вирувала в 6-й школі, на черзі – ліцей номер 17. Від самого ранку під стінами навчального закладу збирались батьки, учні та викладацький колектив. Усе, аби відстояти директорку школи Броніславу Бейдерман, котру, так би мовити, попросили піти. Бо в неї, як і в десятка інших керівників хмельницьких шкіл та дитячих садочків, закінчився термін трудового договору. А підписувати новий з нею в управлінні освіти начебто відмовились. Та, як кажуть, святе місце пустим не буває. Вже до кінця дня нового директора 17-му ліцею таки призначили. А от хто ним став, про це далі у сюжеті. Попри літні канікули, в ліцеї номер 17 справжній аншлаг. Батьки, вчителі та учні під стінами школи зібрались щонайменше 100 осіб. Вимога одна – відстояти на посаді директора Броніславу Бейдерман. Те, що відбувається на сьогоднішній день, ну, не вкладається, скажімо, в рамки розумного. Я була присутня на попередніх зборах, які були відбувалися в нашій школі. Я чула обіцянки мера, обіцянки начальника міського управління освіти. Не зрозуміла, чому вони взагалі ігнорують думку нас, батьків, громадськості, дітей. Ніхто ніколи не змусив нас, батьків, до зборів коштів. То все була виключно ініціатива батьків, і я це можу засвідчити. Вона дуже багато зробила для нашої школи, за що ми їй дуже вдячні, і ми хочемо її підтримати сьогодні. Ми вже звикли до Броніслави Володимирівни, скільки ми тут навчаємося, скільки вона наш директор, і вона багато робить і старається для нашої школи. І батьки, і викладацький склад обурені, кажуть, їхнє прохання та побажання міська влада чула, а от чи дослухається – це вже інше питання. Я і вся моя сім'я голосували за цю владу. Тепер я не розумію, чому так ставляться, не враховується думка людей. Абсолютно. І не одної людини. То, що вони казали завжди, що ми будемо дослуховуватися до думки, ну я бачу, що не дослуховуються. Та пояснюють, зібрались неспроста, подейкують, начебто саме сьогодні мають представити нового директора ліцею. Ми дізналися зранку про те, що має бути сьогодні призначення нового керівника, тому люди, збурені таким ставленням до їхньої позиції, прийшли, щоб висловити свою позицію вже відверто, щиро на камері. Нам є з чим порівняти, тому що перед цим керівником був інший керівник.
І вважаємо, що завдяки новому керівнику школи виглядає так, як вона зараз виглядає. У директорському кріслі Броніслава Бейдерман пробула 7 років, тому обурюється, що на двері їй вказали без жодних пояснень. Мені нічим не пояснювали, мені сказали, що контракт закінчено, більше жодного слова. Чи ми продовжимо, ми подумаємо до серпня, що сказано було. А інших причин для непродовження контракту, аніж своє неукраїнське походження, не бачить. Це своя національність. Це мої думки. Закид – це коли я звернуся до суду, буду мати інформацію, звернусь до суду – це буде закид. А сьогодні я просто кажу свої думки, тому що я сьогодні в найкращій школі міста, в одній з найкращих шкіл області, у майданчику експериментальному Всеукраїнської академії педагогічних наук міняють директора, треба знати, яка причина. Нового директора, як і очільника освіти, тут так і не дочекались. А ось у міській раді нас запевнили, мовляв, розмови про призначення – лише чутки. Заступниця міського голови, до слова, теж колишня очільниця однієї із шкіл, пояснила, кандидати на посаду директора 17-го ліцею, звісно, вже є. Але остаточного рішення поки ніхто не приймав. А ще пообіцяла, до думки громади обов'язково прислухаються. Ми ще думаємо, міркуємо, слухаємо громадськість і робимо висновки. Розумієте? По будь-якому моменту слухаємо громадськість, але тільки десь частка громадськості – це ще не вся громадськість, ви розумієте? Тому того ще й не призначаємо, що слухаємо громадськість. Байте. Директор буде. Новий чи старий? Директор буде в будь-якому випадку. А коли стане відомо, хто що? Буде цим директором? Буде відомо, до 1 вересня 100%. Та, як то кажуть, диму без вогню не буває. Цього ж дня новий директор таки переступив поріг школи. Щоправда, кількома годинами пізніше. Його представив сам Роман Миколаїв, а вже згодом на Народній раді головний освітянин міста пояснив, рішення про призначення прийняв сьогодні, аби не тримати людей у невизначеності. Зважаючи на те, що громада справляла такий моральний, психологічний тиск на мене, я вирішив, що в цьому питанні дійсно треба ставити крапку. Управлінню підстав шукати не потрібно. Підстава – це є закінчення контракту. У нас немає претензій ні до Броніслави Володимирівни, ні до Андрія Миколаєвича, ні до інших працівників з приводу їхніх особистих якостей, переконань, національності, релігійних поглядів і так далі. Моя позиція – це оновлення керівного складу в освітній сфері. А ще спростував усі звинувачення в антисемітизмі. Я наголошую, з тих 10 керівників, які не продовжено контракт, 9 – це українці. Так це що, я кошу українців? Зараз ця інформація розповсюджена в мережі інтернет. І я серйозно думаю про те, щоб звертатися до відповідних органів про захист професійної честі і гідності. Отож, вже з 4 серпня директорське крісло 17-го ліцею таки не пустуватиме. В нього сяде 35-річний математик. До слова, кандидат наук Вадим Пірох. Він, колишній завкафедри Хмельницького кооперативного інституту, запевнив, про конфлікт знає та труднощів не боїться. Якщо наша міська влада бачить розвиток освіти саме в такому напрямі, як омолодження, і довіряє мені, то я думаю, що я з честю виконую свої обов'язки. За свою посаду я буду боротися і буду робити ті справи, які б дали можливість мені залишитися на ній подальше. Надія Куриляк, Андрій Лазарук, Володимир Саприкін. Для інформаційного випуску. Прихована небезпека або чому не варто спалювати стерню та суху траву. В області закінчується збір ранніх зернових і починається прибирання полів. І чимало аграріїв, економлячи на переробці стерні, просто її спалює. Такі самовільні і неконтрольовані пожежі можуть перерости у справжню вогняну стихію і завдати нищівної шкоди навколишньому середовищу. Адже саме зі спалювання стерні чи соломи починаються великі пожежі. Що в безвітряну погоду? Стерня може горіти зі швидкістю, пожежа переміщатися зі швидкістю до 5 км за годину, то при вітряній погоді її швидкість може досягти і 10, і 20 км за годину. І саме вітер може бути причиною того, що ця неконтрольована пожежа може перейти на ті лани, де ще не скошені, тобто завдати серйозної шкоди врожаю. Також може перейти на лісові масиви, на пошкодити лінії електропередач, а також бували такі випадки, що ще й перейти на житлові будинки. Крім того, наноситься дуже серйозна шкода навколишньому середовищу. Виділяється в повітря важкі метали, важкі
речовини, які також наносять шкоду довкіллю. Після того, як солома згоріла на ґрунті, він втрачає свої властивості, свої поживні речовини, яке також потім впливає на урожайність наступного року. Спалювання стерні може стати і причиною аварії. Якщо залишки врожаю горять поблизу дороги, димова завіса зменшує видимість на автошляхах. Тож надзвичайники закликають ні в якому разі не спалювати стерню. Ті ж, хто ослухається, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. 470 доларів США, 11 тисяч гривень та золоті вироби видурили шахрайським способом невідомі у 27-річної жительки обласного центру. При цьому злодії переконали жертву, нібито на останню навели порчу. А у Кам'янці-Подільському 55-річній жінці невідомий чоловік телефоном запропонував допомогу в оформленні кредиту. У результаті довірлива жителька села Сахкамінь перерахувала аферисту 3,5 тисячі гривень на вказаний ним рахунок. І ще один телефонний шахрай у місті над Смотричем під приводом реалізації дизельного палива видурив у місцевої жительки 8 890 гривень. Вказану суму потерпіла переказала на вказаний злодієм банківський рахунок. 24 нелегали виявили на Хмельниччині. Як правило, це громадяни ближнього зарубіжжя з пострадянського простору. Тут вони займалися незаконною діяльністю, а дехто навіть ховався від правосуддя. Детальніше у прямій мові. В ході проведення профілактичних заходів було виявлено 24 правопорушника міграційного законодавства. 12 з них – це нелегальні мігранти, які порушили термін перебування на території України, відносно яких було прийнято рішення про примусове повернення. Так, наприклад, 27 липня робочою групою із працівників Головного управління Національної поліції Служби безпеки України Хмельницької області було виявлено громадянина Молдови, який порушив понад встановлений термін перебування, і відносно нього було прийнято рішення про примусове повернення за межі України і заборону в'їзду строком на 3 роки. Було виявлено громадянина Азербайджану, в документах якого містяться ознаки підробки, дата штампу при перетині державного кордону України. Можу сказати єдине, що відомості внесені до єдиного державного реєстру досудових розслідувань, ведуться, тривають слідчі дії. Діти з Луганщини знову відпочивають на Хмельниччині. 25 обдарованих юнаків і дівчат, кращих юних спортсменів зі Старобільська, прибули у рекреаційний центр сімейного типу «Берег Надії», що у Летичівському районі. Оздоровлення відбувається в рамках угоди про дружбу та співпрацю між цими містами і програми співдружності «Схід і Захід разом». Діти візьмуть участь у розважально-виховних заходах та паралельно готуватимуться до майбутніх спортивних змагань з легкої атлетики. А ще на них чекають різноманітні цікаві екскурсії. Зокрема, дітям планують показати історичні місця Меджибужа, Летичева, Кам'янця-Подільського, а також фонтани у Вінниці. Маєш хвилинку, аби перепочити півгодини на ділові перемовини чи для зустрічі з товаришем? Як правило, це відбувається за горнятком кави або чаю. Любов до енергетичних напоїв, незалежно від пори року, стає приводом для гучних досліджень та безкінечних розвінчувань міфів. Тим часом підприємці на чайно-кавовій ниві заробляють непогані статки. Не дарма ж, бо кіоски, де торгують цими напоями, ледь не на кожному кроці. Чай, кава або взагалі ні те, ні інше. Про вподобання хмельничан ми запитали у них. І ось які відповіді отримали. Я надаю перевагу ранком і ввечері чаю. А після сніданку та перед обідом – кава. Каву люблю, тому що вона смакує мені, якби, не знаю, смачно. Чашок у день – 2. Люблю чай, більше чорний. На роботі каву п'ю часом. Я не п'ю кави, в мене серце. А від чаю ні? Ні. А який, зелений чи чорний? Зелений. От ви продаєте каву, а ви її споживаєте? Так. А яку любите? Американо. З молоком? Ні, без. А давно п'єте? З якого віку? Років 5. Десь з 20 років. Важливо яка, щоб обжарки, щоб більше арабіки було, щоб хороша обжарка була. Чай, кофе, воду і сок, все п'ю. Більше чай. 1-2 чашки максимум. Ну, в таку літню спеку компот п'ю.
Зранку я полюбляю каву, а з ввечері переважно чай. А ви уявляєте своє життя без кави і без чаю? В принципі, уявляю. Коли вдома немає чи кави, чи чаю, спокійно обходжуся. І до новин спорту. Поділля зіграло з Тернопільською Нивою. Попри те, що в п'ятницю на хмельничан очікує офіційна гра, вони вирішили зіграти товариський матч. У гості до Хмельницького Поділля завітала Тернопільська Нива, яка готується до виступів у новому чемпіонаті України серед аматорів. Хмельничани ж цей спаринг провели в рамках підготовки до чергового матчу першості в другій лізі. Наставник Поділля Віталій Балицький з перших хвилин поєдинку випустив гравців, які не мають достатньої ігрової практики, а також переглянув потенційних новачків. Перший тайм пройшов у доволі рівній боротьбі, і хоч хмельничани мали невелику перевагу, але втілити її в забиті голи не змогли. Малюнок гри змінився в другому таймі, коли на полі до складу Поділля увійшли гравці, які вже відчули смак перемоги та гіркоту поразки в другій лізі. Хмельничани діяли швидше та небезпечніше, ось тільки забити ніяк не вдавалося. Утім, на 63-й хвилині м'яч таки залетів в сітку воріт Ниви, коли Андрій Ліповуз влучно головою замкнув навісну передачу. Цією інформацією ми завершуємо подільську панораму. Залишайтесь на телеканалі «Поділля Центр» і на все добре! Навесні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Під вас бажання – добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом.